Мої вітання. Сьогодні у програмі «Влада Сумчана» ми говоримо із начальником служби у справах дітей Валерією Подопригорою. Пані Валерія, доброго дня. Ви опікуєтеся однією із найвразливіших категорій населення – це діти. Розкажіть, будь ласка, які обов'язки у вашої служби, які завдання та повноваження? До повноважень служби входить реалізація на території міста заходів щодо соціального захисту дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, взагалом дітей, які проживають у місті Суми. Це попередження безпритульності, бездоглядності, а також профілактика правопорушень. На сьогоднішній день повноваження служби можна зазначити, можна сказати, що з кожним внесенням змін до законодавства ці повноваження розширюються. Безпосередньо служба у справах дітей веде облік дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Також ми приймаємо участь відповідно до Сімейного кодексу України. Участь у судових засіданнях в усіх справах, що стосуються прав дітей, їх захисту, їхніх прав, також всі справи, які стосуються дітей. Також служба у справах дітей надає консультації щодо підготовки документів для здійснення правочинів з майном дітей, де діти мають право користування або мають право власність. Це дуже, скажімо, такий важливий момент, тому що не всі громадяни, які мають намір відчужити житло, яке саме належить дитині, знають про цю процедуру. І коли доходить справа вже до вчинення саме правочинів, це чи купівля, продаж майна, де дитина є власником чи користувачем, чи це дарування, чи це прийняття спадщини, то не всі громадяни знають про те, що необхідний дозвіл органу опіки і піклування. А саме це рішення виконавчого комітету, який готує саме службу у справах дітей. Тому раджу всім громадянам, які мають намір здійснити такі правочини, звертатися до служби у справах дітей, де ми надамо необхідну консультацію. Не може здійснюватися порушення права щодо дитини, щодо власності на її майно. Служба у справах дітей, що стосується дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, де батьки саме не виконують свої батьківські обов'язки, має право на звернення з позовною заявою до суду або про відібрання або про позбавлення батьківських прав. А розкажіть, будь ласка, як на сьогодні реалізується національна стратегія реформування системи інституційного догляду та виховання дітей, яка затверджена на 2017-2026 роки? З 2017 року в Україні почалися вживатися заходи, почалася реалізуватися національна стратегія реформування інституційного догляду та виховання дітей. Ця стратегія, ці заходи спрямовані з 2017 року, розпочинаються до 2026 року. 2017-18 рік у нас впроваджується це перший етап, як в Україні, так в області і в місті. Нами здійснений моніторинг дітей, які перебувають у закладах інституційного догляду на території міста Суми. Ну, перш за все, потрібно пояснити, що це за заклади. Це заклади для інтернати, школи-інтернати, це будинки дитини, це будинки для дітей-інвалідів. Це всі ті заклади, де перебуває кількість дітей понад 15 дітей, і вони там перебувають довготривалий час. Довготривалий понад 3 місяці – це вважається вже довготривалим часом. Тобто, ну, раніше говорили, це школи-інтернати. От всі школи-інтернати – це є заклади інституційного догляду. На сьогоднішній день державна політика спрямована на те, що головним завданням є це збереження сімейного середовища. І дуже часто говорять найкращі інтереси дитини. Так от, що ж таке найкращі інтереси дитини? Це саме є та сім'я, в якій проживає дитина. І саме органи місцевого самоврядування, саме територіальна громада, де проживає сім'я, яка опинилася в складних життєвих обставинах, сім'я, якій потрібна допомога, і саме ті батьки, які мають наміри віддати свою дитину до інтернатного закладу. Так от всі, які суб'єкти соціальної роботи, які дотичні до цього, повинні надати допомогу цій сім'ї, задля того, щоб дитина не попала до інтернатного закладу, не була влаштована. Адже яка б сім'я не була, ми всі розуміємо, що для дитини це найкраще проживати в сім'ї.
На сьогоднішній день на території міста Суми є у нас 3 заклади інституційного догляду, але вони всі обласного підпорядкування. Це у нас будинок-інтернат імені Супруна, де перебувають для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. В цьому закладі перебуває 35 дітей на сьогоднішній день. Із них дітей-сиріт, які мають статус дітей, які мають статус дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування, є 60%, а от інші 40% – це діти, які мають батьків. Тому ми працюємо з цими батьками, працює Центр соціальних служб, робота спрямована на повернення дітей у сім'ї. Далі це у нас Сумський обласний спеціалізований будинок дитини. Там перебувають дітки у нас віком від 0 до 3 років. Це заклад, при якому перебувають діти також інваліди. В цьому закладі також така ж ситуація. Переважна більшість дітей – це за заявами батьків. Тому служби – це обласний заклад. До цієї роботи дотичні служби всіх районів. І вони працюють з цими сім'ями на території своїх районів, які влаштували, за заявами батьків, яких влаштовані діти до цього закладу. Ну і заклад у нас – це центр реабілітації, також це обласний центр, це заклади, який завжди приходить нам на допомогу при влаштуванні дітей тимчасово до 9 місяців. Це діти, яких ми вилучаємо з сімей, де є загроза життю та здоров'ю дітям. Тобто промоніторили, зробили таку роботу, і на сьогоднішній день жодна дитина у нас не влаштовується в інтернатні заклади. Працюємо на влаштування дітей тільки в сімейні форми. Тобто це під опіку, це піклування, це прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, це усиновлення. Перш за все, усиновлення як пріоритетна форма влаштування. Стратегія реформування закладів інституційного догляду саме спрямована на заклади, на розвиток тих закладів, де буде дітей менше, де не буде дітей понад 15. Тобто заклади можуть бути, але це буде заклади. На сьогоднішній день в планах є будівництво малого групового будинку для дітей, серед дітей, позбавлених батьківського піклування, який розрахований на 10 сиріт. А тим дітям, які на сьогодні опинилися у складних життєвих обставинах, як їм надається допомога? На жаль, у місті Суми, так як і в усій державі, є тенденція, зберігається до збільшення дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, до збільшення таких сімей. На сьогоднішній день в Службі справ дітей перебуває на обліку 59 таких дітей. Протягом цього року вже поставлена на облік 31 дитина. Це діти проживають в сім'ях, де батьки ухиляються від виконання батьківських обов'язків. Це діти, які зазнали будь-якого виду насильства, і діти, які залишають місце свого постійного проживання. Але основна категорія – це де батьки ухиляються від виконання батьківських обов'язків. У разі надходження повідомлення, зараз повідомлення надходять у нас як від навчальних закладів, дуже тісно ми співпрацюємо. Слід зазначити, що на сьогодні також підвищилась свідомість наших громадян. Дуже багато надходить телефонних дзвінків від сусідів, від пересічних громадян, які спостерігають в сім'ях якісь негаразди і намагаються нам вчасно повідомити. Тому що саме головне в нашій роботі – це вчасне інформування. Це виявлення сім'ї на ранній стадії, коли є загроза життю та здоров'ю дитини. На сьогодні 18 дітей вилучено із сімей і влаштовані до центрів реабілітації. Як я вже говорила, центри реабілітації діти можуть перебувати до 9 місяців. Якщо ж ми позбавляємо таких батьків батьківських прав, то цих дітей ми влаштовуємо у сімейні форми влаштування. Ну, ні в якому випадку, звичайно, ми не передаємо до інтернатних закладів. То ви забираєте 9 місяців у батьків, щоб там якось виправити? Так, 9 місяців – це той термін, надається батькам, надається нам, як соціальним службам, для того, щоб попрацювати з сім'єю. Адже бувають такі ситуації, коли батьки нас чують, коли батьки йдуть на співпрацю, коли ситуація виправляється, і таких дітей повертаємо в сім'ї. Але, на жаль, відсоток дуже маленький, і потім ці ситуації можуть повторюватись. У нас є такі випадки, коли навіть в судових засіданнях відмовляють у позбавленні батьківських прав, але через рік ми знову вилучаємо цих дітей, ну і вже тоді намагаємося довести це все ж таки роботу до того, щоб було позбавлення батьківських прав.
А як саме здійснюється ця процедура влаштування дітей до інтернатних закладів? Якщо батьки все ж таки мають намір влаштувати дітей до інтернатних закладів, вони повинні отримати погодження комісії з питань захисту прав дитини. Тобто вони звертаються на комісію і надають підтвердження, що чому саме вони вважають доцільним влаштування своєї дитини до інтернатного закладу. Вони повинні довести ці обставини. І лише за медичними показниками дитина може бути влаштована до інтернатного закладу без погодження комісії з питань захисту прав дитини. Цього вони теж не знають. В інших випадках? Тільки за погодженням. Так, також багато батьків не знають цього. І є випадки, коли інтернатні заклади приймають дітей, але відсутнє погодження комісії з питань захисту прав дитини, що на сьогоднішній день є недопустимим. Як на сьогодні здійснюється контроль за відповідальністю батьків, за виконанням їхніх обов'язків батьківських? Крайнім заходом впливу на батьків, які не виконують батьківські обов'язки, звичайно, є позбавлення батьківських прав. До цього проводиться цілеспрямована робота на виправлення ситуації. Іде спочатку попередження батьків про відповідальність. І, як варіант, може бути притягнення до відповідальності по статті 184 Кодексу про адміністративні правопорушення. На сьогоднішній день також внесені зміни до законодавства. Якщо раніше це було в виді штрафу, це 3 неподаткованих мінімум було близько 50 гривень, то на сьогоднішній день після попередження батьки можуть бути притягнуті до відповідальності за невиконання батьківських обов'язків, чи особи, які замінюють батьків, так, це можуть бути навіть опікуни, піклувальники, на жаль. І відповідальність – це штраф від 50 до 100 неподаткованих мінімумів громадян. Якщо протягом року повторно громадянин притягується до такої відповідальності, значно штраф збільшується, і це вже буде від 100 до 300 неподаткованих мінімумів громадян. А скажіть, будь ласка, яка сьогодні тенденція із всиновленням дітей? Воно збільшується, кількість батьків, які беруть діток у свою родину, чи зменшується порівняно з минулими роками? Пріоритетом є усиновлення. На сьогоднішній день усиновлено судами міста Суми 13 дітей. 6 громадянин, мешканців міста Суми усиновили дітей також в цьому році. І дуже приємно те, що дітей усиновляють навіть родинними групами. Усиновляють по 3 дітей в цьому році, по 2 дітей. Одна подружня пара усиновила вже другу дитину. Спочатку одну, потім другу. Напередодні такого свята, 30 вересня у нас день усиновлення, тому хочеться привітати саме цих людей, які назавжди, як говорять, усиновлення – це любов назавжди. Вони назавжди дають любов цим дітям. І головне, що хочеться побажати батькам, щоб вони завжди знаходили вільний час для своїх дітей, для виховання своїх дітей. Адже саме в сім'ї дитина зростає, саме в сім'ї дитина формується як особистість. І повинні завжди батьки пам'ятати, що головна відповідальність за життя, здоров'я своїх дітей саме покладається на них.